Демографічний дисбаланс, уповільню народжуваність в Україні, особливо після повномасштабного вторгнення Росії. Наприклад, у 22-му році на кожні 100 жінок в Україні було 86 чоловіків, у 23-му вже 110. Щодо країн ЄС, на кожні 104 жінки припадає 100 чоловіків. На жаль, демографічна динаміка може бути ще гіршою, якщо українська економіка після війни не відновиться. А це умови для створення нових сімей та підтримки тих, що вже є. До цього ще додаються втрати на полі бою, втрата генофонду. Народжуваність в Україні скоротилася на третину від довоєнного рівня. У 23-му році народилось 187 тисяч дітей. Це майже на третину менше, ніж до початку повномасштабного. Звісно, кількість пологів вона зменшується за два роки, особливо в 2022 році. Дивіться, за 2021 рік було пологів 1537, за 2022 – 1370. 2023-му вже 1199. Але ж в 2022 році до нас іще звернулися внутрішньо переміщених осіб було 113. 2022 рік, коли було повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу українську землю, звісно, жінок це налякало, багато виїхало з країни, да? Уже питання про вагітність вже почало вже ставати питанням це, да, коли вони вагітніли і народжували, то тут уже вибір уже стояв також, чи стоїть народжувати в такий важкий час. Після 24 лютого 2022 року ніхто не може називати точних даних про кількість населення в Україні. Це великий масив інформації, який неможливо охопити. Це і загиблі на війні, військові, переселенці, які незаконно потрапили в інші держави, ті, хто пропав безвісти або був викрадений Росією. Разом з тим є потреба думати про демографію і зберегти генофонд. Один з інструментів – кріоконсервація репродуктивних клітин. Її застосовують вже не один десяток років. Сучасна медицина дозволяє заморозити сперму чоловіка чи яйцеклітини жінки на десятиліття. До повномасштабного вторгнення цією послугою користувалися люди, які готувалися до штучного запліднення. Після початку війни популярність кріоконсервації значно зросла. Наразі цією послугою користуються сотні людей. Переважно це чоловіки-військові. З фронту чоловіки можуть повернутися з травмами, які унеможливлять процес зачаття, тож заздалегідь готуються до можливих ризиків, розказує ембріологиня Ольга Малюта. Найближчі репродуктивні клініки, вони зазвичай є в великих, майже всіх обласних центрах, мені здається, тому що є хороші клініки і в Рівному, і в Луцьку, і в Дніпрі, і в Харкові, і в Києві, зрозуміло, в більшості обласних центрах це є саме репродуктивні клініки, бажано прогуглити. Це здача аналізу спермограми, дійсно, коли підраховується рухливість сперматозоїдів, їхня кількість в еокуляції, але насправді це можна зробити безпосередньо прямо в час процедури заморозки, тобто її будуть оцінювати. Головне перед заморозкою – це мати з собою інфекційні аналізи. Це державна вимога і вимога всіх клінік. Аналіз на гепатити Б і С, на сифіліс і СНІД. Після низки скандалів навколо закону, який фактично не давав дружинам загиблих військових використовувати заморожений біоматеріал їх чоловіків, аби народити дитину, Верховна Рада України все ж ухвалила в другому читанні і в цілому проєкт закону про організацію належного рівня медичного забезпечення Збройних сил України. У разі смерті або оголошення судом померлої особи, репродуктивні клітини, якої зберігаються відповідно до законодавства, їх безоплатне зберігання здійснюється протягом 3 років із моменту смерті цієї особи. У разі необхідності цей термін може продовжити довірена особа. В Європі, наприклад, так, посмертальне використання біоматеріалу абсолютно заборонено. Але Європа не живе в умовах геноциду, Європа не живе в умовах такої великої війни. І вважаю, що для України неправильно йти за такою етичною нормою. Те саме Ізраїль, у них більш лояльне законодавство. І, наприклад, в сферах репродуктивних технологій в них дозволено абсолютно всі процедури. Весь спектр наших якихось процедур. І в них, наскільки мені відомо, в них дозволено, якщо
військовий, який заморозив свій біоматеріал, є не проти і вказує це в договорі про кріоконсервацію, то навіть після смерті, якщо в нього немає офіційної партнерки або дружини, ну, тобто людини, яка готова використати цей матеріал для народження дитини, його матеріал можна використати як донорський. В Україні, на жаль, через ці дуже складні вимоги до донорів, у нас дуже мало своїх донорів сперми. Але, наприклад, якщо говорити про Європу, я зараз працюю не в Україні, а на Мальті. І у нас є випадки, коли ми користуємося послугами Європейського спермбанку. І зачасту жінки прям вказують, що вони би хотіли донорів українського походження. Тож наразі, окрім збереження репродуктивних клітин, вже зараз треба проводити активну демографічну політику, стабілізувати чисельність населення, докладати максимум зусиль, аби з-за кордону повернулося якомога більше тимчасово переміщених осіб, стимулювати народжуваність, мають гідні зарплати, фінансова підтримка при народженні, особливо другої і третьої дитини. Держава повинна подумати про підтримку матерів, які народжують дітей. Можливо, підтримку соло-материнства і розвивати вже цю сферу підтримки виховування дітей, тобто дитячі садочки, школи, щоб зробити це максимально комфортним. Тому що навіть якщо говорити про звичайні сім'ї, в сім'ях для того, щоб народилася друга дитина, це потрібно створити умови для нормального життя матері.